У Парижі завтра відбудеться саміт нормандської четвірки. Президент Володимир Зеленський уперше зустрінеться з російським очільником Володимиром Путіним. Модераторами зібрання будуть французький президент Еммануель Макрон та німецька канцлерка Ангела Меркель. Що саме заплановано, дізнаємося від Олени Абрамович. Ж перед нормандським самітом паралізований протестами. Страйкують працівники громадського транспорту. Затори на сотні кілометрів. Володимира Зеленського в Єлисейському палаці очікують за годину до початку засідання четвірки. На 15-ту. Він має спершу поговорити віч-навіч із французьким президентом. І, як пишуть у західних ЗМІ, спробувати заручитися підтримкою. Останні події на Заході показують, що Україна майже не має справжніх друзів. Макрон назвав НАТО мертвими мізками і воліє нормалізувати відносини з Росією. Канцлерка твердо дотримується плану будівництва газогону «Північний потік-2», який залишить Україну без прибутків за транзит російського газу. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментують, щоб не нашкодити зустрічі, про яку так довго не могли домовитися. Востаннє саміт четвірки був 3 роки тому. Тоді Францію представляв Франсуа Олланд, а Україну – Петро Порошенко. Еммануель Макрон рішуче налаштований припинити війну на Донбасі, пишуть французькі оглядачі. А євродепутати тим часом закликали його та Ангелу Меркель не забувати про полонених. Хочемо наголосити на важливості розвинути успіх у питанні обміну бранцями. Зважаючи на вашу роль у мирних перемовах, закликаємо вас вимагати якомога швидшого, безумовного і повного обміну полоненими. Обмін полоненими – першочергове питання і для Володимира Зеленського. Він і його помічники незадовго до саміту виклали західним медіа позицію української сторони. Другим пріоритетом є припинення вогню. Що ж до виборів на непідконтрольних Україні територіях, то на них президент погодиться тільки за певних умов. Перед виборами необхідне повне розведення, цілковите роззброєння незаконних формувань. Немає значення, якого виду, з якої групи, в якому однострою і з якою зброєю. Виконання цих 3 пунктів дасть розуміння, що ми хочемо закінчити війну. Водночас Володимир Зеленський визнав, ілюзії, що ця зустріч дозволить швидко завершити війну, немає. Тим часом Папа Римський закликав у неділю всіх вірян помолитися разом за те, щоб нормандська четвірка досягла очікуваного результату. Я супроводжуватиму цю зустріч палкою молитвою, бо там потрібен мир. І я запрошую вас зробити те саме, щоб ця ініціатива політичного діалогу вінчалася плодами миру, які будуть справедливими для цієї території та її населення. На переговори Єлисейський палац відвів 3 години. Якщо зустріч не затягнеться надовше, як це було раніше, то вже о 20-й за Києвом у понеділок Володимир Зеленський дасть у Парижі прес-конференцію за її результатами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».